До цього дня студенти готуються ще з початку навчального року, адже справжнім спеціалістам за навчанням просто ніколи відпочивати і розважатись. Виняток – 17 листопада. Так, наприклад, в Чернігівському інституті інформації, бізнесу і права з ініціативи студентів провели захід на зразок телевізійного шоу, де змагаються між собою хлопці та дівчата. Сьогоднішній праздник, який називається «ООН і ОНА, в чому вопрос?», це була ініціатива студентів. Веселі та активні студенти інституту відповідали на цікаві питання, співали пісні і не шкодували ані гучних оплесків, ані посмішок. Та це, так би мовити, офіційна частина свята. Ми вирішили з'ясувати, як нині студенти відзначають свій професійний день і чи вистачає їм на це грошей. Нещодавно тим, хто навчається на держзамовленні, підвищили стипендію. Та, як виявилось для студента, така сума у гаманці ледь помітна. Вважаючи те, що навіть маршрути наші чернігівські коштують 3,50, то, звичайно, я їх просто за місяць можу проїздити. Тобто це така сума, яка наче вона є, але вона не настільки велика, щоб її помітити стосовно свого бюджету. Олена, майбутній вчитель трудового навчання, проживає у гуртожитку. Як зізнається, левова частка стипендії йде на їжу та одяг. Не завжди вдається зекономити на розваги. Тому святковий вечір вирішила провести у колі друзів. Кожного року я святкую День студента, це в колі друзів. І, мабуть, не буду змінювати свою традицію, оскільки без друзів, мабуть, в нашому світі ми нікуди і ми ніхто. Нині магістр технологічного університету, а в майбутньому технолог-машинобудівник Владислав каже, за 6 років навчання встиг насвяткуватись. Його варіант відпочинку оригінальний. Вообще отмечаю, как бы раз на раз не приходится, на самом деле традиции как таковой нету. Например, на первом курсе мы выступали просто с КВНом со своей группой, когда у нас еще она была, поэтому отмечали непосредственно на проведении мероприятия. Да. Сегодня на самом деле особых планов нету, хотелось бы просто провести приятный вечер, посмотреть футбол, сегодня играет наша сборная с такого матча со Словенией в ответном, то есть будем болеть за них. Та не всі студенти такі консервативні. Наталя, студентка того ж таки Інституту інформації, бізнесу та права, вдома сидіти не збирається. Не зраджуючи традиціям, відзначить свято у колі одногрупників та куратора. У нас минулого року ми відзначали День студента з куратором. Вся група зібралася, пішли до кафе, посиділи. Відмітили добре, і у нас вже сформувалася така традиція кожного року з куратором ходити відмічати. А що робитиме далі? Мабуть, після свята з групою продовжиться моє свято, і ми, мабуть, з подружками підемо та відвідаємо якесь кафе чи нічний клуб. Для тих, хто підтримує Наталю, є безліч варіантів. У закладах міста сьогодні для студентів діють спеціальні знижки. Та похід у кафе – це мінімум 100 гривень. А якщо забажаєте відпочити у нічному клубі, лише за вхід слід віддати від 20 до 60 гривень. Додайте сюди ж витрати на їжу, напої і транспорт – от і вийде студентам сума, яка дорівнюватиме розміру їх місячного прибутку. Та все ж ігнорувати цей день не варто, адже студентські роки, як відомо, дуже швидко минають.